Минулому відео я інформував вас, дорогі браття і сестри, про скандальну участь губернатора Каліфорнії, пана Гевіна Ньюсума в кліматичному саміті у Ватикані в Папській академії наук. Пригадаю, що пан Гевін Нюсом є прихильником переривання вагітності, максимально цьому сприяє, а на бікбордах Каліфорнії в святотанський спосіб. Використано цитати зі Святого Писання. Потребуєш аборту, Каліфорнія може допомогти. Люби ближнього свого як себе самого, немає більшої від цієї заповіді. Але виявилося, що це не єдина скандальна участь, і таких осіб на Саміті Екологічному, пригадаю, у Папській Академії наук було багато. Христос Воскрес. Вітаю, дорогі друзі, на моєму youtube каналі. Щоб не забутися, відразу підпишіться на цей youtube канал. Я натомість в цьому відео. Хочу висвітлити цю подію так, екологічний саміт у Ватикані, який відбувався від 15 здається, по 17 травня цього року. І на свою голову я вирішив дізнатися про решту учасників цього зібрання. Зокрема, я прослідкував їхню позицію, позицію учасників зібрання щодо зачатого життя. Ну, no бо розумієте, Апостольський престол, Папська академія наук це не який не, не пересічний заклад, збирає різних науковців, вчених, професорів, мерів відомих міст Європи і Сполучених Штатів. Громадських діячів, релігійних діячів, щоби боротися за що? Ну, за чисте середовище, за чистий клімат, за ну, якби за життя в широкому значенні цього слова. Після цього саміту, напевно, виникла якась резолюція, якийсь маніфест, якісь, якісь напрямки діяльності, тому це не є без значення, дорогі мої. І е, давайте приглянемося до цих учасників. Я буду говорити учасника і хочу відразу наводити ставлення цього учасника. По відношенню до зачатого життя, можливо, ще до якихось там питань. Отже, налаштуйтеся на якесь довше відео. Маура Хілі, губернатор Масачусет. Пані Хілі запросили виступити з основною промовою в день відкриття конференції, і це справді якийсь несподіваний вибір апостольського престолу. Ну, враховуючи, що вона декларує себе відкрито як лесбійка, рішуче виступає за абортем і формально. Якби декларуєш вона є католичкою. Але живемо в такий час, що формально можна бути католиком, а не формально ким завгодно. Но деякі її позиції но відверто суперечать ключові, ключовим питанням апостольської католицької доктрини, але взагалі християнській антропології. Тому дійсно якийсь дивний вибір. Далі, крім пана Гевіна Нюсома і пані Маури Хілів в цій американській компанії була ще пані мер Бостона Мішель Ву. Коли пані Мішель Ву е, висунула свою кандидатуру на мера чи то на мериню, як то зараз прийнято казати, або на мересу Бостона, то її кандидатуру підтримала найбільша абортивна мережа Planet Паренгу. Після скасування справи РОУ проти Вейда Верховним Судом Сполучених Штатів Америки пані Ву запросила до Бостону всіх, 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 хто хотів би зробити аборт, але не зміг через певні обмеження. В одній із своїх промов пані Ву сказала: піклування про аборти це охорона здоров'я, репродуктивна справедливість це гендерна справедливість, це квір, справедливість. Це була боротьба, щоб досягнути цього, і потрібно боротися, щоб це утримати. Ось так. Другі мої, зверніть увагу, що коли ми бачимо якогось політика, який, наприклад, виступає за аборти, то відразу буде зрозуміла його позиція на цілий ряд інших питань. При цій нагоді хотів би запитатися, чи знаєте ви якесь середовище пов'язане з рухом ЛГБТК, і так далі. Яке було би про лайф? Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо знаєте таке середовище. Якщо знаєте таких громадських діячів, до прикладу? Мені буде дуже цікаво. Відразу зазначу, що я не тверджу, що такого когось не було. Але хотів би знати, хто ім'я і прізвище. Хотів би знати. Добре, йдемо далі. Консервативна католицька організація, власне, в Масачусетс. Обурилася, обурилася і висловила своє це обурення, заявивши, що присутність пані Маури Хіллі і пані Мішель Ву на саміті свідчить про якусь бездушну зневагу до католиків, які виступають за життя. Ну і важко не погодитися тут. Далі до, до цієї американської компанії, компанії, в значенні товариства, кажу, так. Належить пані Кейті Хочу, здається, так вимовляється. Губернатор штату Нью-Йорк, Губернаторка. Нещодавно пані губернатор приймала бюджет на 2025 рік і ось що в тому бюджеті закладено. Бюджет на 2025 рік, фінансовий рік інвестує 36 мільйонів доларів в США. Для надання підтримки постачальникам послуг з переривання вагітності та некомерційним організаціям для розширення доступу до медичної допомоги та надання підтримки особам, які шукають допомоги з переривання вагітності в Нью-Йорку. Це включає, тобто це кошти з відплатників податків, розумієте, так? це не якісь там приватні, там, маю на увазі вклади, фінансування і так далі. Це включає 25 мільйонів доларів на програму доступу до абортів, оголошено після скасування рішень у справі Роу проти Вейда. І кодифікує програму в законі, змінюючи статус Нью-Йорка як безпечної гавані. Послухайте, як це звучить: безпечної гавані для всіх, хто звертається за допомогою. До абортів. Шкода, що це не є безпечна гавань для тих діток в лоні матерів. Тільки радше небезпечна ґавань. Він бюджет включає також капітальні інвестиції в розмірі 10 мільйонів доларів США для посилення операцій з безпеки та захисту постачальників послуг з переривання вагітності. Якщо я добре зрозумів, я по посилання на. На цей бюджет я дам в описі під цим відео. Я користався з офіційних відкритих джерел. То, якщо я добре зрозумів, то можна спокійно прийняти бюджет в розмірі 71 мільйон доларів для сприяння абортів. І потім поїхати до Папської академії наук, що там піклуватися про навколишнє середовище і дбати про збереження планети. Йдемо далі. Серед учасників бачимо пана Роберто Гуальтірі, мер. Міста Рима. 8 березня мер Рима Роберто Гуальтєрі наказав видалити плакат Асоціації провіта, тобто Асоціації «Про життя, тільки тому, що гаслом що рекламної кампанії було так, таке гасло. Влада жінкам, нехай вони народжують. Ну і Пан Роберто Гуальтєрі обурився і наказав видалити. Ну, і звісно, в інших питаннях пан Гуальтєрі. Логічну, якби, займає позицію, підтримує певне різноманіття, певного руху і бере участь у маршах цього руху. Звісно, ви здогадуєтеся, про що я зараз кажу. Ну і першу сесію, дякувати Богу, завершив пан Рікардо Нунєс, консервативний політик, який бореться з абортами. Так що, ради справедливості, скажу, що був там такий чоловік. Потім учасники випили кави і з новими силами продовжили. На конференції виступили Суніта Нарігін, одна із засновниць глобального екологічного руху, популяризатор стійкого розвитку. А чим насправді є стійкий розвиток і до чого він прямує. Про це і інше ви можете дізнатися завдяки ряду відео на моєму ютуб-каналі. Посилання в описі під цим відео. Також пані Суніта Наріїн є палким борцем з перенаселенням землі. Забагато нас розвелося. І пані Наріїн вважає, що планування сім'ї та репродуктивне здоров'я. А пригадаю, що під цим таким хитрим висловом, як репродуктивне здоров'я, там, власне, є ось та процедура, про яку ми раніше згадували, повинні бути частиною більших стратегій щодо зміни клімату, пом'якшення та адаптація. Не знаю, що це означає. Дуже часто стосується така мова, що дуже багато слів, але. Що про це мається на що, що має увазі, то не зрозумієш. Повільніше населення, повільніше зростання населення, каже пані Наріїн, полегшить досягнення та скорочення глобальних викидів парникових газів е, і так далі. І, ну, звісно, будуть, сприятимуть як сказати, покращенню клімата. Тобто, треба уповільнити зростання населення. Забагато нас розвелося. Ну, а як уповільнити? Як уповільнити, от, як уповільнити ось це зростання населення, якщо ось цей демографічний коефіцієнт є додатнім, якщо брати населення по всій земній кулі? Як? О, є різні ідеї на цю тему. Після пані Наріїн на спалах почала бити пані джойскі Мутай з Кенії, і після неї пан Кенет Стржепек, здається, також прихильники есійкого розвитку і усього, що з ним пов'язано. Podalszy speaker Gabriel Dreyfus, odna z wczelnych, jaka twierdzi, że to wyrzucalne dziesięcioletie. Zrobi albo pomrzy dla zmiany klimatu. Oś tak pani Dreyfus mówi. Dalej wystąpił pan z Stockholmskiego Uniwersytetu. Nie wiem, czy ja dobrze wypowiem jego imię i przyzwyczaj. Urian Gustafsson, zdaje się. Urian Gustafsson. Спеціаліст від очищення повітря. В одній із статей він, поцілив, він поділився ось таким цікавим спостереженням. Уповільнення економіки в епоху пандемії. Господи, що я таке сказав! Уповільнення економіки в епоху пандемії призвело до масштабного геофізичного експерименту. Це тому, що закриті фабрики та електростанції призвели до відповідного падіння викидів. Незважаючи на це, не всі викиди впали однаково. Те падіння стало безпомилковим благом для громадського здоров'я. За даними Our World In Date. Ці чинники забруднювання, такі як крихітні плаваючі частинки сажі або сульфатів, щороку спричиняють мільйони смертей у всьому світі. Шкода, що пан, як ж його звати? Давайте ще раз скажу. Оріон Гю, Ор Гюставсон не зазначив, що власне в тому часі, коли певна хвороба закрила світ десь на два роки. Теж трапилися мільйони смертей з огляду на певну хворобу, але також з огляду, що інших хвороб не лікували. Багато людей не пройшли обстеження на цілий ряд кардіологічних хвороб, онкологічних хвороб і так далі. і так далі. Також не буду згадувати про певні побічні наслідки певного цілющого зілля, яке мусили приймати багато багато мільйони людей. І раніше, коли хтось таке щось говорив, то відразу о клеймо, ставили е що о, конспіролог, так-так. Земля плоска. <сум> Тощо. Відразу. Якщо когось хочуть зараз скашувати в якісь дискусії, мериторичні, то не наводять ніяких аргументів, то де там аргументи? Відразу кажуть, ти конспіролог. І все, і ніхто з тобою не розмовляє. Дуже простий, але ефективний прийом. Ну, окей, тим не менше. Вже сьогодні, як мінімум, дві великих фармацевтичних компанії, які ось то зілля виготовляли, ну, признаються, що радше є проблема. Є проблема, наприклад, з тромбами, так, та з іншими, напевно, якимись речами. Ну, але офіційно те, що можна побачити. Добре. Далі голос мав пан Енді Хен, пов'язаний з лондонською школою і медичним виданням «The Lancet». Одне з найбільших відомих медичних видань і, на жаль, про абортивних. В 2015 році пан Хен був співавтором певного рапорту Охорона здоров'я людини в епоху антропоцену звід фонду Рокфеллера і комісії Ланцет про здоров'я планети. Ну і в цьому рапорті можемо прочитати про те, що збереженню планети неабияк сприяє контрацепція і так зване репродуктивне здоров'я. Цитата. Надання сучасної контрацепції на рівні закладу охорони здоров'я повинно супроводжуватися культурно прийнятними підходами соціального маркетингу для підвищення попиту, включаючи використання засобів масової інформації та розповсюдження на рівні громад, особливо через первинну медичну допомогу. Посилення підтримки планування сім'ї на основі прав людини, посилення підтримки послуг з планування сім'ї, що ґрунтуються ґрунтуються на правах людини, послуг з планування сім'ї включаючи планування родини, репродуктивне здоров'я та інтеграції, інтеграцію послуг у сфері ВІЛ є важливим додатковим заходом. Ну, власне, яким заходом в здоров'я планети. Ну і пригадую, що репродуктивне здоров'я там, власне, ось та процедура, якби в ту в той термін, є включена. Далі маємо пані Ромінна Піколоті, аргентинський політик, також задіяна в так званий стійкий розвиток. І в одному із рапортів Національної ради координації суспільної політики автори цього рапорту, серед яких є пані Піколоті, твердять, що раніше серед причин материнської смертності в Аргентині дуже відважне таке твердження і ну, правдиве радше, що раніше серед причин материнської смертності в Аргентині на першому місці були ну, була процедура переривання вагітності. Тобто аборт. E, і після такого, якби відважного твердження, насувається висновок. Ну, щоб зменшити ту смертність серед матерів, то треба було би, ну що, який логічний висновок? Mm, заборонити аборти, напевно, так. Так би хотілося, але ні. Цю проблему вдалося вирішити підвищенням кваліфікації лікарів. Ось так. Також пані Пікелотті підтримує декриміналізацію абортів, фахову консультацію жінок, які хотіли б скористатися цієї допомоги. Потім знову була кава. Кава, смачна італійська кава. І подальша сесія. Подальшу сесію повів Йоахім фон Браун, президент Папської академії наук. Серед учасників можна виділити наступних. Пані Крістіна Коста, ця пані займалася в адміністрації Барака Обами пропагування різних едукаційних програм для підлітків. А ці програми, наприклад, програма профілактики незапланованої вагітності, включали сексуальне виховання, очевидно, не християнське, і навчання на тему так званого репродуктивного здоров'я. Далі Меліса Хофер. Керівник відділу клімату штату Массачусет. Ну, щось, щось поганого в тому Масачусет там діється. Пані Хофер в своїй професійній роботі досліджувала, як увага, тепер, расизм, сексизм та гендерна дискримінація впливають на зміну клімату. Ще раз, пані Хофер в своїй професійній кар'єрі і роботі досліджувала, як расизм, сексизм та гендерна дискримінація. Впливають на зміну клімату. Це її дуже вразило, і вона вирішила сприяти зміні таких моделей, боротися з тими явищами в суспільстві, щоб, очевидно, покращити повітря. Подібних поглядів дотримується пані Дін Крісвел, яка очолює департамент надзвичайних ситуацій Сполучених Штатах Америки. Пані Крісвел дуже є, дуже пишається тим, що вона перша жінка є на цьому на цій посаді, і практично вся команда в неї складається з жінок, здається. І пані Кріссел вважає, що радикальна інклюзія та різноманіття в її департаменті значно покращить роботу із стихійними лихами, а відповідно, і з кліматом. Так, ну, боротьбу за чистий клімат мається на увазі, звісно. Так, ніхто з кліматом бороться не збирається самим кліматом, так. Наступним спікером була пані Мер Мериня Парижа. E, <ścoughs> так, усміхаюся, бо вона є. Hiszpanką, pani Anna Maria Idalgo. No, no, nie znamy jak Francuzzy wymawiają. Anna Marie Idalgo, może było tak, nie znamy. E, pani Idalgo z Socjalistycznej Partii i niezważając, że na swoje katolickie korinie, deklaruje sobie jak ateistka, ale zwięzno, to do zmiany klimatu niejako nie ma, chociaż na moją długą ma w takie, bo jak się Я розумію, що творець дав цю планету, все сотворив і дав це як подарунок людині, то я радше по-іншому буду ставитися до цього, ніж якщо я би вважав, що це все якось випадково сталося. І я тут випадково є. А якщо я тут випадково, то не вчіть мене жити. Розумієте? Ну якось так. Ну, Але менше з тим. pani Hidalgo skoryż zawsze zaprosili jak inicjatora paryskiej klimatycznej ugody, jaka też maksymalnie rozwija tam reproduktywne zdrowia І передбачає широкий доступ, власне, до певної процедури. Пані Марі, Марія Ідальго, Анна Марія Ідальго є ревною прихильницею абортів. Зверніть увагу, дорогі друзі, що всі ці особи, які я перераховував раніше, вони не є такими пасивними, якби ці погляди, так, ну, такі пасивні політики, якби в тих питаннях, які я озвучував. так? Ні, вони є активістами. Вони максимально задіють, максимально борються за ці права. Це не є такі люди, які ну, ну окей, хтось там прийшов до влади, має ще такі погляди, ще добре не розібрався в тому чи іншому, але якось там намагається. Ну ні, нічого подібного, це ревні активісти в цьому питанні. Наприклад, під час свого візиту до країни свого походження, тобто до Іспанії, в Мадриді, Анна Марія Ідальго повторила, що виступає проти будь-якого регресу права на аборт і проти законопроекту іспанського консервативного уряду Маріанно Рахоя, який мав би його скасувати, ми повинні рухатися вперед, а не регресувати. Ну, в принципі, Франція, вона рухається вперед. Тільки куди? Вона рухається вперед, не знаю, якимись величезними кроками. Щось мені підказує, що, що та країна може зникнути. В принципі, дуже шкода. Бо я, я дуже люблю Францію. Луї Дефюнеса, його фільми, не знаю, французьку кухню і французьку мову. Уй. Це вг. Але що, що, що зробити? Ну, здається, що ну, треба поспішати ще. ще Раз навідатися, як буде нагода. Ще раз, дорогі друзі, навідаємося до Франції. Ой, Так. Бо е, уряд Емануеля Макрона включив ось ту процедуру, про яку ми говоримо. Процедуру не знаю, чи це таке адекватне слово. Включив, власне, як право право в Конституцію. так. Hm. Наступним учасником дискусії була пані Ганрієт Рекер. Ганрієт, здається, був тоні німкиня. Ганрієт Рекер, мер міста Кельн. І ця пані була відома протестами проти маршу про лайф в своєму місті. Цитата. Зрештою, цей марш за життя присвячений питанню про те, чи мають жінки автономію щодо свого тіла та свого здоров'я. Ніхто не може оспорювати це право. Розумієте, так, моє тіло, моє діло. Так? Я думаю, що добре, що так багато людей у Кельні виступають проти цього маршу. Ну і в тому числі пані Ганрієт Рекер. Шкода, що пані Рекер нічого не говорила про право ненароджених дітей щодо недоторканості до свого тіла. Хм. Тільки як би згадує про тіло жінок. Але в тому жіночому тілі в певний момент з'являється ще одне тіло, яке не є тілом жінки. Якби логіка, якби логіка цього, цього мислення про choice, тобто за вибір, ну якась є нелогічна. Не знаю, не знаю. Ну no і звісно. Коли там був цей марш про лайф, здається, він близько трьох тисяч людей там задіяв в Кельн. Ну, то поліція стала на бік тих, хто був проти життя, і через дві години учасники мусили закінчити акцію. Сподіваюся, що за дві години вони трошки там походили і продемонстрували свою позицію. Серед учасників мер Афін Харіс Дукас, якийсь. Схвалення одностатевих партнерств увага, в православній Греції назвав історичним моментом і закликав усі одностатеві пари брати, приклад з Педроса Хаджопулоса, письменника під псевдонімом Огюст Корто і адвоката Анастасіоза Самоулідіса, тобто з першої одностатевої пари, які заключили свій зв'язок в Афінах, а весілля влаштував сам мер столиці і потім. Прибув до апостольського престолу. ну не відразу, потім трошки часу прийшло. Прибув до Папської академії наук боротися за чистоту планети. Далі маємо пана мера Болоні Матео Лепоре. Він рішуче виступив проти маршу за життя в своєму місті. Громадянська коаліція має рацію. Наразі в Європі, а також у нашій країні, є рухи та частини парламенту праворуч прави, так, які ставлять під сумнів права жінок, в тому числі аборти. No i tu podaje przykład Orbana, Polszczu i tak dalej. My w tym pytaniu podtrzymujemy prezydenta Sergio Mattarella i ideę Europy, jaka jest nie nacjonalistyczna, a za prawa i demokrację. Podsumowuję. Mer Mierze Florencji Dario Nardella wyznał usunięcia dzisiaj od w me parme. Mer Milano Giuseppe Sala То, то вже така е, італійська компанія там зібралася. Джузепе Сала закликав демократичну партію боротися за конституцію та права до абортів. Ну і були винятки, так, я вже згадав про виняток з Бразилії, Сан-Пауло, здається. Але також Марія Хосе Катала, мер Валенсії, за життя, Рауль Джаліль, мер Катамарка, виразився проти абортів, але за дискусію в Конгресі на цю тему. Тобто. Ну, радше здається, що він є проти, якби, але так не знаю, балансує. Назвемо так. Ну, бажаємо йому відваги, щоб він безкомпромісно тримався до кінця. Ренцо Карамаші, Мербольчано, боровся, наприклад, проти сурогатного материнства і визнання гей гейпареме. Дорогі мої ось. Так, з винятків це, ну, звісно, там, маю надію, сподіваюся, що кардинал, наприклад, Пітер Тарксон, ну то теж є винятком. Е хоча він підтримує стійкий розвиток, якщо не помиляюся, але ну, в питаннях пошани людського життя, то радше займає ну, чітку позицію. Е звісно, я не обговорив усіх, усіх, усіх. Намагався ось взяти прямо, ну. Велику частину цих учасників, і ось представити вам їхню позицію щодо життя. І як бачимо, що величезна кількість цих людей є ну, за абортами, і то не просто в пасивний спосіб, тільки активно задіюючись. І тепер увага. Здається мені, що запрошування таких людей до Папської академії наук, давання їм голосу в публічній площині католицької церкви є дуже шкідливим. Ну, no, пані, e, наприклад, пані губернатор Нью-Йорку, яка максимально ангажується за аборти, і потім постить своє фото з Понтефіком і розповідає, як було чудово на саміті, де вона виступала з доповіддю, то уявіть собі, яке. Сум'яття в людей виникає, які мають якісь там сумніви, наприклад. Ну, уявімо людину, яка має ну, сумнівається, чи, ну, так, чи, чи, там, чи католики мають рацію, коли так рішуче виступають власне, проти абортів, чи не мають рації. І тут раптом бачать ну, пані Маура Хіллі у Ватикані, пані Мішель Ву у Ватикані, пані Гейн Ньюсом у Ватикані, які в демонічний спосіб використовують свою владу. І потім вони є в апостольському престолі і всім там аплодисменти, і так далі. Ну і вся ця інша сметанка, пані мер Парижа, пані e, потім, e, мери міст Мілана, Болонії і так далі. E, і люди починають мати серйозний когнітивний дезонанс. І це дуже шкідливо. Особисто вважаю, що з цим явищем потрібно боротися. Вважаю, що єпископи різних країн повинні апелювати. До апостольського престолу і напоумлювати е, апостольський престол і казати non possumus», так не можемо. Маємо чітку позицію займати. А та чітка позиція не тільки в навчанні має бути, е, але також в таких зовнішніх проявах, в зовнішніх поставах. Не можна. Я закликаю всіх, тих, хто має якусь там відвагу е, апелювати. Це нещодавний захід, він тільки що закінчився. І хто буде відповідальний за спасіння всіх цих людей? Більше того, найбільшої шкоди вважаю, найбільша шкода, там шкода планети, слухайте. Вони там виступили, будуть якісь резолюції, які там вийдуть в життя чи не вийдуть в життя, але найбільшу шкоду будуть мати самі виступаючі. Бо якщо їм хтось нічого не скаже, то вони тільки утвердяться в своїх грішних злочинних поглядах і можуть піти до пекла. І що тоді? Хто буде відповідальний за спасіння, наприклад, пана Мера Афін Харіса Дукаса? Якщо йому хтось нічого, якщо йому ніхто не сказав, а він потім був з різними ієрархами, пив каву, розмовляв про планету, хто буде відповідальний за спасіння пані Ганрієта Рекер? Хто буде відповідальний за цю американську компанію, так? За Мелісу Хофнер? Хто? Хто? Ну, нормально для їхнього спасіння, для спасіння цих людей? Спочатку потрібно їх напоумити, а потім оголосити публічну екскомуніку, щоб вони зрозуміли, що вони вже не є в церкві. І коли б вони зрозуміли, що вони вже не є в церкві, то може би хтось з них задумався. Церква оголосила, що вона зі мною не має нічого спільного, що я є поза її тілом. Можливо, моє спасіння є підзнаком запитання. Можливо, би до когось це щось промовило. Тому що ось ця інклюзія. Ну, не знаю, не є католицькою. Церква завжди мала такі ліки, як напоумлення, і також виключення. Не, не включення, не інклюзія, тільки ексклюзія. Тільки виключення певне, так? Не знаю, що сказати на цю тему. Точно знаю, що не можу мовчати. І, принаймні, якщо Господь мене на останньому суді сказав: «Так, ти бачив це? Я скажу: так, бачив. А що ти зробив? Ну, я сказав би так, що Господи, я не мав контакту до пана Ген Гевіна Нюсома, не мав контакту до, до інших там тих політиків. Але принаймні, оскільки це була публічна справа, публічний захід, я публічно про це висловився і закликав до реакції відповідальних відповідних осіб. Дорогі друзі, дякую вам за увагу! Дякую також за вашу допомогу, за ваші пожертви, донати. Я їх використовую на закупівлю всякого там, всякої всячини для перемоги, щоб так коротко. Якщо хтось бажає долучитися, то в описі під відео є теж реквізити. І теж заохочую подивитися відео, попереднє відео про, про пана Гевіна Ньюсома. і цілий ряд відео на тему інклюзивного розвитку, власне, теж посилання під, під цим. Стійкого розвитку, перепрошую, стійкого розвитку, інклюзивного капіталізму. Так, По секретом скажу, так насправді це соціалізм, але то там відео я там доказую, це все показую. Бувайте здорові, до зустрічі!